извини, сим... Я уже забыл день. Я щось... Ага, дякую. Просто дивився, така висока плідність. Я колись був в будинку музею Айвазовського і був шокований кількістю картин. І оскільки я не марініст, то я подумав, плодовитий художник Айвазовський. А зараз, я думаю, письменник Андрій Кокотюха теж плодовитий. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Програма теж має аналогічну назву, тільки без Миколи. Просто такий скромно Вересень. А в гостях у нас сьогодні письменник Андрій Кокотюха. Ми поговоримо про літературний процес в Україні. Словосполучення «літературний процес» такий щось тхне радянським таким дуже. Такі 30-ті роки. Я думаю, що перше це слово вигадав, там, припустив Максим Горький. Але, напевно, не знаю. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. Добрий день. Так як вам літературний процес в Україні? Ніяк, його, він відсутній як такий. Мені теж не подобається слово «літературний процес», тому що процес – це те, що йде. От процес, процесі, воно рухається. А рухатись треба з пункту А в пункт Б. Для тих, хто в Україні пише книжки, немає ні пункту А, ні пункту Б. Вони висять в повітрі, вони не знають, куди. Чому? Ну, є ж видавництво, там є друкарні якісь, так. Вони щось друкують. Ви абсолютно праві, говорячи слово «щось». Тому що от існує така мережа книгарень. Є. І вона... Ну, не тільки вона, є ще так, якісь. Так, ні-ні, я говорю саме про книгарню «Є», бо вона специфічна, вона має свої особливості, яка ілюструє ту проблему, яку ми з вами намагаємося зараз підняти. Там книги стоять не за жанрами, не за сегментами, а за абеткою. Не існує, якщо всюди в світі, навіть, вибачте на слові «державі Росія», заходиш в книгарню чи... чи одиноку, чи мережеву. Історична література стоїть окремо, пригодницька, окремо мелодрами, окремо нонфікшн, окремо. А в Україні це все українська книжка. Вона деперсоніфікована. Ось чому я не бачу в цьому процесу. Є окремі люди, які знають, що вони роблять. Ну, а люди не читають, та? Українець в середньому читає в 4-5 разів менше, ніж англосакс, скажімо, та? А отут я теж можу посперечатися, тому що ви запитаєте, чи їсть українець суші. Якщо в тому містечку, де він живе, є суші-бар... Якщо це називається суші, то їсть. Тому що там є майонез, а якщо сказати японцю, що в суші мусить бути майонез, то харакірі... Чи це по-модному казати сіпука. Воно от буде негайно зроблено. Тим не менше, українець буде вживати те, що бачить перед собою. Якщо в райцентрі є місце, де написано «суші-бар», певна кількість населення туди зайде хоча б з цікавості. Якщо в тому самому райцентрі буде стояти хоча б одна книгарня, певна кількість населення туди теж зайде хоча б з цікавості. І ми тоді і зможемо сказати, чи читають українці, чи ні. Тому що спершу треба поставити в пункті А книгарню, потім наповнити її книжками. Хай 5 років це попрацює, а потім ми побачимо, чи читають українці, а якщо читають, то що? Ну, дуже ідеалістична картина. Ну, ніхто в сучасному світі чистогана, як казали в Радянському Союзі, не буде будувати будинок чи виділяти приміщення, потім там якось акумульовувати книжки, потім 5 років чекати, це ж книжки, біля цих книжок має стояти продавець, продавчиня якась, яка буде отримувати 5 років зарплати. Ні, так не буває. По-перше, по-друге, коли я буваю в маленьких містечках, я бачу там один книжковий магазин, як правило. Якщо він є, то ви... Ну, один. І коли я заходжу і питаю, ну так, про всяк випадок, бо я інколи там натрапляю на чудові книжки, до речі, як це не дивно, то кажуть, оце ви перше за півроку. Колись я був в одному музеї і спитав, а
скільки людей було у вас за цей рік? Вони сказали, от ви другі, я кажу, ну, другі, бо я був з дружиною, а перші. Два учня 7 класу півроку тому прийшли. Тому я не думаю, що якщо навіть українцям дати можливість... Ні, ну 5 років це абсурд, да? Це мільярди гривень з невідомо яким чином результатом, який може з'явитися цей результат, а може не з'явитися. Ну, умовно, да? В кожному селі поставити книгарню і чекати 5 років. Ні. Давайте спочатку, ви помилились, давайте спочатку. Вважаємо, що цього не було. Але я далі стою на своєму, що процесу як такого немає. Є 40 авторів, які готові щонайменше раз в рік написати нову книгу і видати її до форуму видавців. А всі інші, які називають себе письменниками, з них половина поети. Поет – це теж письменник, але аудиторія у поезії специфічна трошки. А ті, хто пишуть прозу, вони видають потік свідомості. Говорять, що вони пишуть для себе і вважають, що писати для читача – це правило поганого тону. Як правило, такий автор напише одну книгу, де він напише про себе коханого, і якщо він захоче написати… Всі автори починають з книги про себе. Так. Всі. Але щоб продовжити, треба… Це вже інше питання. Щоб писати про когось іншого. Якщо він коханий, Індіана Джонс, і його життя кожен день сповнене пригодами, то описувати свій рік – це вже цікаво. Писати про себе. Або, скажімо, якщо ти Хемінгуей, покійний, царство небесне. Да, да. Але у нас, як правило... Ні, ну слухайте, 40 письменників, мені здається, це достатньо. Мені здається, що це абсолютно достатньо. Я думаю, що в якомусь англосаксонському світі вам теж скажуть про 40 письменників, а може навіть про 20. Ну, щоправда, там пишуть, мабуть, тисячі. Ну, просто... І не всі вони графомани, до речі. Для процесу цього недостатньо. Цього достатньо для констатації факту, що у нас є люди, які пишуть книжки. Але для того, коли ми кажемо процес, чи ми маємо на увазі те саме? Тому що я думаю, що там Максим Горький, чи ті люди, я не знаю, напевно, які оце словосполучення вигадали, то вони мали на увазі літературний процес як процес соціалістичного реалізму, які постійно відтворюються в маленьких і великих формах. Тобто і в формі письменника на якомусь заводі на Уралі, і в формі «Молодої гвардії», і в формі там вірша про Сталіна, Леніна. Ну, тобто, коли мільйони людей читають під примусом. Да? А коли я кажу про Україну, то я вважаю, що літературний процес – це коли є 40 письменників, це коли є друкарні, є книгарні. Мені здається, цього достатньо. Ні? Я б додав би до цього процесу ще одну складову. Це читача. Людину, людина, яка не знайома, наприклад, зі мною, чи з Лесом Подерев'янським особисто, чи з Андрієм Курковим, чи з Юрієм Винничуком, яка чула край... Ви себе поставили в гарну компанію, так. Я відчув. Ну, це ті 40... Я нічого не кажу. Це в тих 40 вона є. Я розумію. І вони щось краєм вуха почули про цих авторів, не знайомі будучи з ними. Зайшли в книгарню, яку побачили, взяли книгу, прочитали анотацію, без жодного примусу, свої кревно зароблені гроші виклали через касу. І якщо це певна частина людей робить регулярно, тоді ми будемо говорити, що існує певний процес. Ну, але просто спілка письменників... Це мертвонароджена. Так, да, і я просто про це кажу. Тобто ніде в світі немає такого, щоб десятки, я не кажу про сотні, але хоча б десятки письменників жили б з своїх романів. Да? Тобто нобелівські лауреати ще й викладали. Так. Ну, там, Бродський мав стипендію від уряду Сполучених Штатів, ну, все одно викладав. Ну, мабуть, потім вже, коли Нобелівську премію отримав, мабуть, вже якось легше йому стало. Вони їздили, виступали з лекціями, той Чарльз Буковський йому за це регулярно платив. Да, тобто, всюди така історія. Нема такого, щоб... Ну, скільки в Україні людей, які живуть за рахунок того, що вони пишуть? Ну, Курков,
живе за це. Курков живе за рахунок того, що його видають в світі. Матіос мені колись сказала, що вона принаймні якийсь період, ну тоді, коли вона мені розповідала, що вона могла жити на те, що вона гонорари отримала. Гонорари не обов'язково з книжок. Ні, мені здається, саме з книжок. Може, потім цей період закінчився, не знаю. Ну, але якщо правда, що 100 тисяч вона наклад мала, оцей солодка Даруся, мені здається, то це, ну, я можу в це повірити. Але, в принципі, людина не може жити за рахунок. Вона не за може рахунок. Жити, якщо порахувати математично, якщо вона з кожної книги отримує, умовно кажучи, 5 гривень, помножити на 100 тисяч, поділити на 12 місяців. Можливо, жінка на кишенькові витрати може собі це дозволити? Вона заміжня, в неї, зрештою, брат є. І жінкам легше жити. Брат не був тоді генеральним, заступником генерального прокурора. Треба віддати належне і бути справедливим. Ну і курс тоді був інший, і гривні, і 100 тисяч гривень. Зараз це скільки? 4 тисячі доларів, а тоді це може було, я не знаю, там 20 тисяч доларів. За 20 тисяч доларів на рік можна прожити дуже легко і шикарно, я би навіть сказав. В Україні такого теж не очікується, що люди будуть жити з книжок. Це може бути, якщо повернутися до тієї ідеалістичної картини світу, яку я тут собі намагаюся намалювати, і з чим ви не згодні категорично. Це якщо буде існувати в кожному пристойному райцентрі книжковий магазин. От мені з цього приводу сподобалася стаття Сергія Притули, не знаю, чи ви читали її чи ні, де він полемізує з українськими артистами, які от сьогодні протестують, квот вимагають на мову, на себе в ефірах, але Притула пише, артист, кліп якого показали по каналу М1 один раз, вже хоче собі всеукраїнський тур, причому по обласних містах, і забуває, що і існуючі райцентри, села, там є всюди клуби, і Притула каже, що він, об'їжджаючи від клубу до клубу, має за місяць стільки, скільки вимагає актор, артист за один свій виступ. І йому не завжди дають, і концерти завжди зриваються. Але він каже, треба працювати, мати на увазі. Тобто він проти оцих відсотків там української пісні, там і україномовної пісні. Він за те, щоб заробляти ці відсотки, а не щоб їх давали. Він за здорову конкуренцію на ринку, він за ринок. Він за те, щоб люди між собою змагалися на кого більше прийде народу в одному окремо взятому райцентрі чи обласному центрі, і це нормально. На Набуко ніхто не прийде, а варто прищеплювати класику також. Так, але існує клубна культура. Якщо в клубі 100 людей, то буде повний зал. Я про клуби взагалі говорити не хочу. Якщо ми говоримо про взагалом культуру, то я готовий. А про клуби я просто не фахівець. Я не знаю, що таке клуб. Я знаю тільки одне, що головний... Ну, для мене тут нема дискусії. Я би сказав, що це така класична історія. Селін Діон, така досить відома співачка, ніколи би, я це приклад навожу завжди, а може набрид вже, ніколи би в житті би ніхто би в світі не знав би про Селін Діон, якби в Канаді не існувало, якби Канада не захищала свій культурний простір від Сполучених Штатів. Та сама історія буде з Україною, тому що така величезна і спонсорована державою, якби російська культура, там є різні грані, да? Є культура, є Басков. Тобто, і Україна мусить себе захищати в цьому сенсі, тому що просто в Канаді є абсолютно чіткі правила, яка кількість, який відсоток може бути на радіо, на телебаченні і так далі, своїх канадійців. Я з цим абсолютно згоден, але ефір – це майданчик. Так само, як концертний зал, теж майданчик. Ні, все не підходить, тому що в ефірі, якщо ви будете дуже поганий, а я буду видатний, і ви будете заносити гроші на канал, а я не буду заносити, то ніхто про мене не дізнається.
І це така, такий тонкий. Знаєте, а якщо ми з вами двоє українців, і ми з вами змагаємося, в кого більше грошей, і це означає захист нашого культурного простору. Ми між вами всередині своєї країни змагаємося. Можливо, це гра без правил, можливо, але це між нами двома українцями, між нами двома громадянами України. Ми не пускаємо в наш дует третього з Запоребрика. Кацапа. Так. Кацапа. Ми не пускаємо в наш дует Кацапа з Запоребрика, в якого більше грошей, ніж в нас двох разом взятих. Да. Тому я б, наприклад, би програв вам з задоволенням, якби ви перекупили ефір у мене, але я не хочу програвати Кацапу і не хочу, щоб ви програвали Кацапу. Ось в чому справа. Ні, і тут я буду сприяти, тому що ця вся гра з росіянином, без росіянина, як завгодно, це не чиста гра. Тому що виконавці співають під фанеру. Ну, коротше, є купа таких речей, що це не продукт. Це просто все. Український культурний простір не є продуктом. Да? Тому що це я теж можу так співати, як Поплавський. А я... Да? Якщо вважати, що це співи. Якщо вважати, що це не співи, то не можу. Але це, люди ходять на Михайла Михайловича. Ну, або студенти його ходять. Немає значення, ми це бачимо. Я сплю і бачу, що український культурний простір став продуктом. Ну, так, для цього треба Верховна Рада, щоб прийняла відповідні закони, які би просто забороняли халтуру. Це така проста штука, насправді. Да, просто, навіть зараз, я думаю, можна це зробити, прийти на концерт, дізнатися, що там мінусовка, да, чи фанера, і подати позов, обман покупателів. От якась така, тобто це не судова справа, а от цей комісія по там чомусь там з покупцями. Тому що мені підсовують халтуру. Я наведу свіжий приклад, з вашого дозволу. Нещодавно на День театру був так званий театральний капустник, квитки на яких коштували, на секундочку, по 800 гривень. Без жодної Верховної Ради, побачивши халтуру, люди, ті, хто не свистів, піднялися і пішли. Організатори цього самого так званого капустника змусили були припинити свій виступ. Ада Миколаївна Роговцева вийшла на сцену, вибачилась за своїх колег і сказала, а давайте ми тепер зараз з Ахтемом Сеїтаблаєвим компенсуємо те, що ви тут бачили. Тут... Ні-ні-ні-ні-ні, бабло! Це бабло вчить, тому що вони всі пішли, але по 800 гривень не забрали в касі. Тому що вони вже прийшли, сіли, і вже ніби вони хоча б 10 секунд посиділи, значить вони вже, це вже їх проблема, що вони пішли. Можна і з концерту Карузо було піти, але вже ти заплатив. Але американський чи європейський спосіб існування культури – це дуже просто. Це просто по грошах. І людина фізично... Правда, це останній раз я розповім таку коротку історію. Останній раз це було років 12 тому, коли просто вибухнула якась співачка, фантастично, класно співала. І, безперечно, технологія ж дуже проста. Зразу тебе на телебаченні запрошу. Ну, ти ж зірка, все. Ну, і ведучий, просто абсолютно не думаючи ні про що, сказав, акапельно, давайте. І вона півня пустила, і все. Закінчилася вся кар'єра. Тому... От коли я бачу, що хтось вміє співати, там Джамала мені колись сказала, що я не співаю під... Я незручно, що я не співаю під фанеру, і відповідно мене всі не люблять. Не тому, я не проти, хай співають, але каже, що щоб я брала участь у концерті, треба інший концерт. Ну, одна справа, коли ми просто так робимо, да, а ти просто рот відкриваєш, а інше, що тут вже все музиканти справжні. Там треба все по-справжньому. Тому це така... Щось я пропоную, я пропоную бути дорослими людьми і визнати, що завтра ані того, що хочу я, ані того, що хочете ви, не буде. І післязавтра не буде, і з понеділка не буде. Щоб це було, треба себе налаштувати на такий лад, вичистити від кацапів. Це однозначно, незалежно від того, буде чи ні, повичищати тут все від кацапів. І далі вже дивитися, в якому напрямку ми всі будемо йти, давати... А це перше зло. Кацап. Перше зло. Це абсолютне зло, тому що... Чи все ж таки може паралельно думати про себе? Тому що я завжди боюся, коли щось винищують як основу. Тому що якщо я дебіл, то можуть не бути
москалів навколо ніде взагалі. Вони всі сядуть на місяць полетять. Думати про... А я дебіл, залишаюсь за всіх умов. Думати про себе перед усім. Але вони нам не конкуренти. Я зараз наведу дуже найсвіжіший приклад, який є. Вважається, що українська мова ефіру – панацея від всіх бід, в тому числі від кацапів. Зовсім недавно я дивлюся новини культури, які на одному з каналів, не будемо називати, ідуть українською мовою. Ведучий за кадром розповідає українською мовою про Пригожина і Валерію, про те, які вони хороші, що у них там актуальне з дітьми. Вони розповідають мені українською мовою про Сергія Звєрєва. І це гамно. Я навіть догадуюсь назву цього каналу, але теж не скажу. Чому? Ну от, пане Миколо, давайте дамо українцям право мати своє гавно і про нього слухати. Щоб воно, щоб була, щоб був, як писав Володимир Войнович Колобі, гавна в природі. І я грибник. Я скажу, мене бабуся вчила. Ні, я погоджуюсь. Мене бабуся вчила, що якщо в лісі немає мухоморів, там немає і білих. Але якщо є поганки, то один хороший білий гриб на певному, в межах певного периметру ти знайдеш. Тому нам просто треба закрити простір від чужого неякісного, від неякісного кацапського гавна. Тому що дуже добре мені сподобалось, написав продюсер Віталій Клімов про те, що не всі знають англійську мову, не всі знають французьку мову. Я, наприклад, на жаль, не знаю англійський, не свій сором. Але і ми не розуміємо змісту тих попсових пісень, які слухаємо, наприклад, на радіо Європа Плюс. Якби ми дізналися, про що вони співають, це б охрестили низькопробною попсою, так само. Але навіть найгірша, найнизкопробніша західна попса мені видається кращою за те, що пропонують кацапи. Тому що воно в них професійніше зроблено, воно вже пройшло ці всі етапи. Це очевидно, да. Слухайте, я хочу що спитати. Я десь прочитав, не тут, а десь я прочитав, що головна, якби, що ви теж, як і всі письменники, як ці 40 письменників, чи там 39, я не знаю, за винятком Куркова, не отримуєте, ну, тобто не можете жити за свої книжки, а живете ви за рахунок гонорарів там різноманітних, коли ви пишете тексти на замовлення, правильно я розумію? Ну, є у мене замовник, це, наприклад, читач, який готовий заплатити якусь суму за текст, який я написав. Це специфічний, ми знаємо ім'я цього читача? Ні, ми не знаємо ім'я. Просто я прочитав і я був здивований, що ви так досить відкрито кажете. Та я от пишу, якщо мені там подзвонять і скажуть, знаєте, може це брехня, да? Я сам журналіст, я знаю, як журналісти брешуть. Да? І якщо мені скажуть, слухайте, напишіть там гарне слово про Пупкіна. А ви тоді кажете, а така пауза, така, а ну за 1000 гривень. І ні, ви кажете, окей. Гарне слово про Пупкіна, слава Богу, давно вже не просять. А коли просили, я погане слово про, і погане слово про Пупкіна теж. Про Пупкіна не цікаво писати, бо Пупкін ніхто. Я живу не з того, що написав 56 книжок і не живу з авторських відрахувань за це, а я живу як автор текстів. Я щодня пишу текст. А що таке текст? Гімн України – це текст. Конституція України – це текст. Так, кримінальний кодекс – це текст. Будь-що ґрунтується на… Ну, ви все це не писали. Ні, це все я не писав, але я пишу тексти, за які платять. І я цього не приховую. Якщо до мене звертаються і кажуть, що ми тобі за той текст заплатимо, це означає, що потрібен мій текст. А текстом може бути все, що завгодно. Колонка, сценарій, телевізійний, кіношний, книга, зрештою, який-небудь вріз, рецензія на що-небудь внутрішнє. Є і таке поняття. Оцінити певний сценарій, бо я зараз дуже багато і активно працюю в кіно, і це передусім годує, і завжди годувало. Хоча мені не завжди, не все було моїм, те, чим я займався, але я адаптувався до цього. Якщо ти вмієш писати тексти, то тобі все одно на яку тему писати тексти. От Сергій Довлатов так працював свого часу. Там ще талант був, ні? А от я
Мені, ви знаєте, я вам приведу 10 людей, які себе назвуть талановитим. Ні, це вони себе, я сам себе називаю талановитий, втративши скромність. Ну, а тут уже хай оцінюють хтось інший. Якщо звертається до мене, а не звертається до когось іншого, це означає, що влаштовує певний рівень таланту. Можливо, хтось скаже, що це талант надто дрібний, щоб розмінюватися на написання різних текстів. Я себе дуже високо ціню, щоб писати текст на одну сторінку. Я так ніколи не кажу. Ну, добре. Будемо вважати, що наш глядач побачив сучасного письменника. Правильно? Будемо вважати так. Ну і закінчимо на цьому, що ж ми оце будемо. Портрет ми намалювали і чудово. А, власне кажучи, все, пані і панове, Андрій Кокатюха був у нас в гостях, письменник і сценарист. А, ну, я не знаю, чи можна вважати, що це є такий приклад письменника, чи це такий справжній письменник. Портрет Доріана Грея, що ми чи це такий один з 40. Але, тим не менш, було цікаво послухати роздуми людей, які заробляють писанням текстів. Ну, на все добре. І програма «Вів Микола Вересень», і програма, до речі, має назву теж таку саму «Вересень». Побачимось за тиждень. Дякую, що прийшли. Дякую, що покликали. Да, да, да. Ні, ну просто воно якось звучить. Я маю на увазі, коли гроші за текст, то...